Христос рождається. Дорогі отці, браті і сестри, маю честь сердечно привітати вас святом Різдва Христового. Якщо взяти історію всього людства, то до сьогоднішнього дня кожна людина здає своє питання про сенс життя, про надію в цьому житті, про той шлях, по якому має йти людина, для того, щоб достигнути того чи іншого. Ми сьогодні святкуємо День Різдва Христового, який є. Сам Господь Милосердний дорогою, надією нашою і сенсом нашого життя. В далекому Вифлеємі юдейському, в далекому невеличкому місті, який став фактично центром Вселеної, тому що там родився Христос Спаситель, сталася та подія, яка зовсім змінила і історію людства, і взагалі душу людини. Тому. Що Господь Милосердний зійшов на землю для того, щоб, як говориться в колядках, спасти люд свій весь. Але цікаво, що людство так чекало Христа, але не спізнало його. Хтось думав, що Христос прийде як величний цар, хтось, що великий політик, який збавить іудейський народ, який потім мав би стати володаром над всіми людьми. Хтось уявляв собі Різдво Христове. В якихось палатах царських з такою пишністю, але ми бачимо, що Христос прийшов на землю і від простої діви, яку ми зараз величаємо, прослуємо чеснішою і славнішою від Небесних Сил безплотних. Родився Він в маленькій Стаєнці, тільки посли зі Сходу, а також прості пастухи впізнали в нього божественного сина. І ангельський спів, який звістив про те, що слава восіяла на землі і прославили ангельське воїнство вперше тоді родившогося младенця Христа Спасителя. Саме головне в ці свята Різдвяні, щоб ми пізнали Христа, адже ми своїм серцем сприйняли того, хто є любов'ю. Вперше звучить в християнстві дуже дивна річ, що Бог є любов. Дається головна заповідь любити один одного. Немає ні в одній релігії світу заповіді про любові навіть до своїх ворогів. І тому в цей день, Різдва Христового, Церква Свята призває людину простити, любити, обійняти. Блаженніший митрополит Онуфрій, представник Української православної церкви, говорить завжди. Дуже мудрі слова, на які часто наголошують, що якщо ми не простимо один одного, людина з'їсть себе і оточуючих. Дуже важливо нам простити людей, дуже важливо нам любити людей. Дуже важливо, щоб на свята Різдва Христового кожен з нас зміг уділити частинку тої Христової любові, яка живе в нашому серці, нашим ближнім. Сьогодні звучить в День Різдва Христового особлива молитва в наших храмах і обителях за мир на сході України. Нехай благословить Господь нашу землю, нехай благословить наш український народ, благословить всіх людей, які живуть на землі. Адже Христос, Спаситель, прийшов, щоб спасти кожну людську душу. Будемо ділитися любов'ю Христовою один з одним. Будемо благати і просити всемогутнього Бога, щоби. Він був милосердним, так як завжди милосердний він є до людської душі. Розділимо радість торжества, Різдва Христового з тими людьми, які потребують нашої уваги. Ця радість, яку ми зараз звіщаємо один перед одним на богослуженнях, в домах, звучать колядки, які склала проста людська душа. Нехай радість того. Різдвяного світла, Вифлеємської зірки, буде в нашому серці, адже Бог живе в серці людини. Ми маємо зробити поле спахане, де посіється зерна благодаті Божої, зерна добра, зерна жертовності і сострадання один до одного. Ще раз і ще раз. Вітаю вас з праздником Різдва Христового, Боже благосвіння, Богомладенця Христа Спасителя. Нехай буде зі всіма вами. Христос рождається. Славімо Його!